У вирішальному матчі турніру зустрілися представники двох відомих гандбольному світу шкіл. Команда господарів під керівництвом Володимира Величка сперечалася у фіналі з юними краснодарцями. Спочатку зустрічі ЗТР володів певною перевагою, але можна зазначити, що на майданчику грали майже рівні суперники. Кожен з таймів тривав 25 хвилин. За підсумками першого, більш вдалими виявилися запоріжці, які вигравали з рахунком 13-12. По перерві господарям вдалося тримати перевагу до 43-ї хвилини. Потім гості спромоглися не лише наздогнати команду Величка, а й забезпечити собі важку перемогу у матчі 22-20. Таким чином, саме краснодарці виявилися володарями головного трофею. На срібному місці – ЗТР, а бронзові нагороди виборола для себе команда з Мінська. Кращими гравцями у складі запоріжців стали лівий напівсередній Богдан Ткаченко та лівий вінгер Артем Тимофеєв. Також відзначимо впевнену гру юного воротаря ЗТР Івана Ручка.